Твоя пара. У нас є пара для кожного. Думаєте, взуття підвищеної комфортності – це завжди дорого? А ось і ні! Зустрічайте! Туфлі з натуральної шкіри «Лінара» від «Твоя пара». Два дизайни, підвищена повнота та дуже приємна ціна. «Лінара» – це елегантний дизайн у двох варіантах – на резинці і на шнурках. Доповнюйте та освіжайте свої образи. Класичні забарвлення пасуватимуть до будь-якого одягу. Конструкція, що враховує особливості стопи, забезпечить комфорт, навіть коли ви цілий день на ногах. Натуральна шкіра з перфорацією – це чудовий термообмін у будь-яку погоду. Пружна підошва знизить навантаження на суглоби, а резинки та шнурки допоможуть адаптувати туфлі під ваші особливості. Туфлі «Лінара» підійдуть навіть на ніжки зі збільшеною повнотою. Розміри до 41-го. Відчуйте якість натуральної шкіри та неймовірний комфорт у туфлях зі збільшеною повнотою. Замовляйте туфлі «Лінара» усього від 599 гривень. Натуральна шкіра та підвищена повнота. Твоя пара. Твій вибір. Твоє життя. Телефонуйте.